Шановні колеги, безумовно, всі ви знаєте, що сили територіальної оборони є потужним компонентом Збройних сил України. Цей окремий рід сил складається з командування, 4 регіональних управлінь та великої кількості військових частин. Йдеться насамперед про бригади. Офіційна символіка бригад територіальної оборони, а саме нарукавні емблеми, нині вже добре досліджена. Насамперед, варто згадати статті Максима Хорошунова у знаку та Ігоря Войтковського у колекціоні. На прикладі бригад тероборони розглядав питання удосконалення нарукавної емблематики Михайло Слободянюк. Відповідний матеріал є як у знаку, так і на YouTube-каналі Українського геральдичного товариства. Проте в усіх згаданих вище працях говориться про частини, сформовані до повномасштабного вторгнення росіян. Між тим, після його початку з'явилися ще кілька бригад, які нині також мають власні емблеми. Якщо до 2022 року бригади тероборони створювали в областях та місті Києві, то в подальшому вони постали в деяких обласних центрах і навіть просто в великих містах. Тож сьогодні поговоримо про нарукавну емблему однієї з таких частин – 129-ї окремої бригади, створеної в Кривому Розі. При цьому нас особливо цікавило питання, чи вплинули на розробників військової символіки фахові зауваження, висловлені до раніше затверджених емблем бригад територіальної оборони. Отже, днем створення 129-ї бригади вважається 11 березня 2022 року. Основою для формування частини, слід розуміти, слугував 101-й окремий батальйон тероборони. Він якраз дислокувався у місті Кривий Ріг і належав 108-й окремій бригаді територіальної оборони. Тож не дивно, що військовики батальйону носили нарукавну емблему 108-ї бригади. Більше того, носіння цієї емблеми відбувалось навіть у травні 2022 року. Проте у липні-серпні 2022 року світини зафіксували використання власної емблеми 129-ї бригади. Її розробили безпосередньо в частині. Щит емблеми отримав характерну зубчату главу, що є спільним елементом нарукавних емблем органів управління та частин сил територіальної оборони. На чорному тлі – голова одноокого козака над схрещеними шаблями і порихівницею. Всі ці фігури були червоними, кант і голова щита – золотими. Варто підкреслити, що в бригаді не стали вигадувати чогось принципово нового. На момент її створення описаний вище сюжет вже був добре відомий. Більше того, він мав, не побоїмося цих слів, історичні підвалини. У травні 2014 року розпочалося формування 40-го батальйону територіальної оборони у Кривому Розі. Підрозділ мав власну назву – Кривбас – від Криворізького залізорудного басейну. Батальйон брав участь в АТО. Надалі, у листопаді 2014 року, його переформували у 40-й окремий мотопіхотний батальйон та підпорядкували 17-й окремій танковій бригаді, що дислокується у тому ж таки Кривому Розі. Символіку батальйону «Кривбас» розробив відомий художник зі Львова Андрій Єрмоленко. Відповідні малюнки він оприлюднив на Фейсбуку 16 липня 2014 року. Автор уміло поєднав елементи, які асоціюються з містом Кривий Ріг. Це насамперед голова його легендарного засновника – одноокого козака Рога. У свою чергу, зображення рогової козацької порохівниці присутнє на міському гербі. Нарукавну емблему відразу почали виготовляти в різних варіаціях, а також зображувати на техніці і автотранспорті. Крім того, її відтворили у центрі почесної відзнаки «Кривбас» для нагородження військовиків батальйону. До речі, більше про символіку батальйонів територіальної оборони, сформованих у 2014 році, можна дізнатися з однойменної книжки, яка побачила світ у серії «Бібліотека колекціона». Під час створення 129-ї бригади до неї долучилися військовики колишнього батальйону «Кривбас». Фактичне успадкування бригадою символіки батальйону заслуговує на схвалення та підтримку. Воно також вказує на формування певної традиції, як захисту батьківщини в лавах тероборони, так і символіки. Звісно, червоні фігури на чорному тлі виглядають не надто добре, хоча вибір таких кольорів цілком зрозумілий. Втім, якщо вважати це недоліком, то його легко виправити. Приміром, зробити зображення на щиті золотими і срібними. Сам же щит можна було розтяти на зелене та червоне поля, як на гербі Кривого Рогу. Хай там як, нарукавна емблема користувалася популярністю серед військовиків. На її основі створювали емблеми підрозділів, які у свою чергу навіть ставали татуюваннями. Зображення нарукавної емблеми використовувалося в якості основної світлини у соцмережах та розміщувалося на грамотах командира частини. Проте весь цей час існувала офіційно затверджена нарукавна емблема 129-ї бригади. Її малюнок розробили у Центральному управлінні розвитку та супроводженні матеріального забезпечення Збройних сил України – ЦУРСМЗ. Думкою військового колективу при цьому, очевидно, не цікавилися.
23 квітня 2022 року малюнок нарукавної емблеми, створений в цю РСМЗ, затвердив головнокомандувач. На синьому блакитному щиті зі золотою зубчатою головою і таким же кантом срібні схрещені шаблі вістрями додолу під восьмиперменевою зіркою, також срібною. Як зазначено в описі, срібні шаблі під срібною зіркою, цитуємо, використовувалися на печатці інгульської паланки війська Запорізького, на території якої розташована військова частина. У свою чергу, кольори емблеми, згідно з описом, притаманні підрозділам сил тероборони та історичній територіальній геральдиці. Вельми цікаво, де автори емблеми бачили початку кольорів. До речі, інгульська паланка протягом свого існування у 18 столітті, за словами дослідників, мала кілька версій печатки. Розробники обрали ту, яка містила зображення зброї. Отож, що ми маємо на виході? Є сучасна бригада, сформована у конкретному місці, яке володіє власним гербом. Натомість посадовці ЦУР СМЗ чомусь взяли символіку стародавньої адміністративно-територіальної одиниці. Ось Україна, ось де Кривий Ріг, а ось яку територію обіймала інгульська паланка. Тобто сучасне місто дійсно розташоване приблизно в її північній частині. Проте центр паланки знаходився значно південніше. А нині її колишні землі розподілені між Херсонською та Дніпропетровською областями. У будь-якому разі 129-ту бригаду створено саме у місті Кривий Ріг. Якщо вже кортіло розробити для неї іншу емблему, очевидно, що за основу слід було брати міський герб. Але ні, так не цікаво. Як бачимо, прислухатися до фахових зауважень в ЦУР СМЗ не бажають. У згаданій нами статті Максима Хорошунова говорилося, що бригади територіальної оборони відповідають за конкретні сучасні області з чітко визначеними кордонами, а не за історичні землі чи козацькі паланки. І всі області, у випадку 129-ї бригади місто, мають офіційні символи. На практиці ж розробники часто густо ігнорують як територіальний поділ України, так і герби. Найгірше те, що посадовці ЦУР СМЗ наділені правом не брати до уваги позицію частини під час створення її емблеми. Справедливості заради варто зауважити таке. За браком інформації ми не знаємо, чи подавала бригада пропозиції до ЦУР СМЗ щодо емблеми з головою козака, шаблями та порохівницею. Так чи інакше, затвердження малюнків без погоджень з командирами частин неприпустиме. Тривалий час 129-та бригада продовжувала використовувати нарукавну емблему власної розробки. Проте, врешті-решт, від неї довелося відмовитися. 29 грудня 2023 року на офіційній Facebook-сторінці частини замінили основну світлину. Тепер це було зображення нарукавної емблеми, затвердженої головнокомандувачем. Прес-служба бригади спробувала пояснити зміни окремим дописом. Його проілюстрували малюнками нарукавних емблем 40-го батальйону та 129-ї бригади, причому як офіційним, так і неофіційним. Плинув час, і разом зі старими традиціями закріпилась і символіка. Тому можна сказати, що зараз символіка бригади має два нарукавні знаки – затверджений та первинний, говорилося у тексті. Далі наводилося тлумачення офіційної емблеми, яке завершувалося гаслами. Знаєш історію, поважаєш минуле. Поважаєш минуле, твориш майбутнє. Ось ці слова якраз бажано засвоїти нинішнім розробникам. На загал, допис скидався на спробу зробити гарну міну при поганій грі. Адже фактично, частину змусили відкинути символіку, яка була по-справжньому близька її військовикам. Це добре зрозуміли користувачі, які залишили коментарі. Нарукавні емблеми, виготовлені за офіційним малюнком, стали відомі колекціонерам у тому ж таки грудні 2023 року. Отож, 129-та бригада тероборони мала цікаву, самобутню та оригінальну емблему. Вона була виконана на професійному рівні та чітко вказувала на місце дислокації частини. Натомість бригаді врешті-решт нав'язали малюнок, створений на підставі власних уявлень посадовців ЦУР СМЗ про територіальну геральдику. Більше того, 27 грудня 2023 року міністр оборони затвердив малюнок нарукавної емблеми 756-го полку охорони Державної спеціальної служби транспорту. Ця служба підлягає Міністерству оборони, тому символіку її частин затверджує керівник військового відомства. Про нарукавні емблеми адміністрації та низки частин Державної спеціальної служби транспорту можна дізнатися зі статті Михайла Слободзюнюка «У знаку». Та повернімось до емблеми 756-го полку охорони. У синьому, блакитному полі щита вже знайомі шаблі та зірка. Тільки на цей раз зірка та руків'я шабель золоті, дещо іншими є також деталі зображень. Згідно з описом,
срібні шаблі, цитуємо, використовувалися на печатці інгульської паланки, що не лише вказує на розташування військової частини, а й підкреслює специфіку її діяльності. Про зірку ані пари з вуст. А шкода, бо вельми цікаво, чому вона раптом стала золотою. Як би там не було, нарукавні емблеми 129-ї бригади тероборони та 756-го полку охорони мають, по суті, однаковий сюжет і розрізняються лише лавами щитів. Але і це ще не все. Відома також нарукавна емблема 410-го окремого стрілецького батальйону. Емблема має щонайменше два варіанти. Вона однозначно неофіційна, поза як містить написи. І знов-таки, перед нами шаблі та зірка з печатки інгульської паланки. Судячи з прапора на одному з варіантів, частина розташована у Херсоні. У 18 столітті на його місці існувало укріплення під назвою Олександрівський Шанець. За Нової Січі воно було центром інгульської паланки. Тож хід думок авторів емблеми зрозумілий. Біда лише в тому, що один і той же сюжет повторюється в символіці абсолютно різних частин. Тим більше, коли у випадку 129-ї бригади можна було піти іншим шляхом. Таким чином, нарукавна емблема 129-ї окремої бригади територіальної оборони засвідчує, що негативне ставлення ЦУР-СМЗ до офіційної геральдики міст та областей нікуди не поділося. Замість неї його посадовці ладні використовувати що завгодно. На жаль, це може означати лише одне – Україна є країною без традицій. На прикладі нарукавної емблеми 129-ї бригади видно, як спроба успадкувати символіку, причому символіку вдалу, наштовхнулася на принципово інший підхід. Складається враження, що формуванню традиції завадили амбіції. Очевидно, що чим далі, тим частіше, негнучка позиція ЦУР-СМЗ ставатиме причиною конфліктів. Адже далеко не усі військові частини готові покірно приймати символіку, спущену зверху. Зрештою, маємо вже не один приклад, коли малюнок та рукавну емблеми нового зразка переробляли та затверджували повторно. Причому могло йтися як про незначні доповнення, так і про радикальні зміни. Отож, можливість для виправлення помилок існує. Та краще все ж їх уникати. Дякую за увагу.